І салют, піпол, з вами Хьюман. Я вас вітаю на наступному проходженні гри Black Tail за Бабу-Ягу. Нас там наче очікує якийсь зараз бос. Тож, давайте подивимось. Гарного вам перегляду. Так. Нагадайте мені, що там як. Ой. А, зачекай. А може так? Так, у мене тепер є запитання, куди нам йти. Варік повернутися назад у нас відсутній. Йоу. Нам якщо там написано, що... Марк. А, окей. А вони що, зараз спавнились ці маленькі? До речі, цікаво, тепер знаєте що? А що у нас тут? Ми зможемо? Це було добре чи погано, я не знаю. Окей, тоді... А ми можемо якось... Чи можемо ми якось з вами? Не достаю. Подивитися, куди нам треба йти. Ах, не наволоч. Ага, окей. Можемо відкидувати її. А, це хпшечка. Найс. Так, я ще тут щось бачив. Що, все, нема? Ой-ой, ой-ой, давайте спочатку. Де вони? Де вони? Так. Ага. Дякую, якраз хпшечка нам потрібна. Це птички чи що? А, це ворон. Блін, він в текстурі наче застряг. Так, куди нам? А що у нас тут? А, стоп, а що у нас тут? Активний квест. А, ну так ми майже прийшли. А, сюди? Окей. А ми хіба не звідси прийшли? Special treat. Ага, окей, затримати. І воно використовує ману. Now, make it special. Boost your shot with the gauntlet's energy. Ну, блін, окей. What the hell? We're getting somewhere. Ми кудись йдемо. Now, what was it? Так, то ж тепер що від нас хочуть гриби? Fight Knight. Ух ти ж, як далеко. The Black Cat. Блін, реально вони зараз спавнились усі тут. Ну, я пропоную тоді йти. Далі. Не звертати якусь особливу увагу на NPC-шок. Ой. Найс. Шотить з першого разу, і це добре. Так. Фейка, іди сюди. Ідеш? Нормас. Уч! А як це так вийшло? Так, тут оця фігня. Блін, а ми можемо обійти? Та йо-ма-йо, ягод, що ж ти робиш? Давайте обійдемо, тому що... Тому що там будуть не... А, окей. Не хочу. Ух ти, там жирна яка. А давайте ми зробимо, знаєте як? Га. Бабу! Ох, так тварина! Фіга собі! Фіга собі! А як так? Вони наче... Йо-ма-йо, вони наче були далеко. Прикольно, однак. Можливо, треба було через F. Вони ж так далеко були, якось швидко до мене долетіли. Окей, нехай.
А, ясно. Ого, живуча тварина. А все? Окей. Так, мінус. Мінус. Прикол, да? Приколь десь такий. Так, це що, мед був? Я тоді тут зразу лук'єцький візьму. І ось тут. Хіпешечку. Давайте обходимо таким чином тут. Я б сходив, в принципі, до котика, мабуть. У нас хіба що, дивіться, є варік. Тут, я так зрозумів, ми не змогли пройти, да? А що у нас тут? Активний квест. Fight Knight. Типу сюди? Сюди, да? Ага, окей. А що ж в нас тут тоді було? Тут ми зайшли. І тут пройти не змогли. Типу, зараз не можемо пройти. Давайте спочатку тоді до котик. А, Black Cat, це ж той, який нас повертає з вами сюди назад, до нашої хатки. Тоді давайте я пропоную в Shrine піти спочатку. Тобто через цю. Через цю місцевість. І глянемо, що нас там з вами очікує. Вау! Я вам так скажу, що виглядає гра по кольорам трошечки схожа на High on Life. Ну, звичайно, там більш мальовниче, але гра якось набагато краще оптимізована. Та в мене на 2.5К на ультрах так собі. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо я запис прибираю з гри, не записую гру, а просто граю, окей, все, окей, прям смакота. А от вже коли записую вам, і це ж без вебки, я окремо пишу відео себе, то там вже не так плавно все, хоча б здавалося, чому ні, якщо, що ти нам підскажеш? Вона йде до грибів, у неї є якийсь план? Так, окей. Дуже дивно, що R натискаючи, це не перезарядка, а це в нас навпаки сховати лук. Ну окей, я, мені, в принципі, все одно. Просто, коли граєш в різні ігри, як от я роблю, то в одну, то в другу, то в третю, іноді я за день можу зіграти там на проходження для вас там в дві, а іноді навіть в три, якщо є час, там, якщо немає якихось там дуже важливих діл, або тренажерних залу, або ще щось. Ну, коротше, так от там уже ж механіки різні. Все ж таки відрізняються, і ти іноді путаєшся, або іноді щось забуваєш. Так, цікаво. Воу, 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 що там? Ну, він наче не червоним помічений. А, це жаба. І що? Кіця! Привіт, сонечко! Так, до речі, у нас з вами 4 зуба, ми можемо з вами вже щось качнути. Давайте глянемо. Просто я не знаю по інгредієнтам. О, і по інгредієнтам у нас прямо топчик. Давайте дивитись. І так. Drawing the bow is significant. Drawing це взагалі малювати, а може, типу, висікати чи що. Так, нам не вистачає тут трошечки їжі. Це ми можемо, в принципі, з вами намутити. Що у нас це нам дає? Craft Hex Arrows. Крафти 2 стріли за ціною однієї. Оце вже цікаво, це можна зробити. А тут що? Ага, зменшує кулдаун дешу. Ну, типу, цього швидкого пересування. Не бачу сенсу. Дає нам ще 3 позначки мани. Можливий варіант, до речі.
You can hold more. О, оце, мабуть, взагалі топчик. Ми можемо носити більше ресурсів. Імба. Ага, дивіться, тут якийсь свиток потрібен. Тут зуби. Нам би зібрати оцю хрінь. Вау. О, фіга собі. This hex, цей кролик, потребує три різні типи скілів. Ворон, змія і козел. Щоб його розблокувати. А, все, зрозумів. Окей. Це нам ще доведеться десь шукати. Цікаво тут так виходить по цим всім скілам. Так, тепер ми можемо носити більше, це вже добре. Угу. Ви можете використовувати свій... Що таке хокус? Ми, здається, раніше з вами дивилися, але я, чесно кажучи, підзабув. Бо в мене просто асоціація з фокусом, але це просто тому, що слова дуже схожі. Хокус. А це є фокус. Фокус. В смислі, фокус це... Фокус. Правою кнопкою миші це мається на увазі, чи що? Сонячний фокус. Або ліч фокус. Ліч це, мабуть, місяць, чи що? Так. Ліч фокус. І що воно нам дає? Ось чому питання. Ліч. П'явка. Переклав як п'явка кропивиця. Ну, розберемося. Так. А тут нам свиток якийсь потрібен. Ясно. Тут теж антідот. Блін, цікаво. Окей. Коротше кажучи, давайте як ми зробимо з вами. Я б зробив ось цю штуку. Ці інгредієнти зробити easy. А от знайти цей вже складніше буде. Так, ну це мапа, це все ясно. Блін, вона, якщо реально така здоровенна, і це реально вся мапа, це жесть. Rebel. І ще й сонечко демонструє нам якесь. Цікаво. Так, Rebel. Це у нас якийсь повстанець. Тоді, я думаю, нам з вами потрібно йти сюди. Скоріше за все. Так, а що у нас тут? Поки що не зрозуміло. Стільки всього неактивного, і дуже цікаво дізнатися, що ж воно таке. Я не знаю, друзі, як вам ця гра, мені вона прям зайшла. Мені цікава, цікава взагалі сюжетка і що тут буде коїтись. Так, я пропоную. Я, до речі, не пам'ятаю, я це активував чи ні. От подивитись, що у нас тут. Для початку. Бум. Пір'ячко. Квіточки. А, це ви? Здорово, пацани. Fancy a chat, girl. Хочеш поспілкуватися, дівчинка? I can't wait till you slay that. Не можу дочекатися, коли ти вже виб'єш дракона. Продовжити квест. All right. Добре. I'll see what I can do. Побачимо, що я зможу цим зробити. Та все, ми, дякую. Все в нас вийде. Просто... Оу, привіт, чого дивимося? А, окей. Бабок мінус душа і все таке. І? Вони, їхні душі, вони в пастці. Скажіть мені, що це нам дає, окрім ХП, коли ми туди відновили? Шрайн. Це типу, де ми зможемо... Сейф пойнт. Ага, окей. Типу... Crystal wall. Вау. Стіна з кристалів. One day it'll shatter. Or you will. Колись вона паде, або ти зможеш її здолати. Продовжуй свій рух. Ну, тобто, подорож. Мене глючить чи ні? Глючить. Тут просто така мальовка, що іноді не розумієш. Ага,
Тобто ти хочеш сказати, що тут ніфіга нема? Я сюди, в принципі, дарма прийшов, да? Ясно, тоді тут нас нічого не очікує, друзі. Ой. Вау, так можна було робити? А як прибрати цей пін? Ага. Можна ще й через середню кнопку. Так, а пін це, типу, не забути? Тоді давайте сюди. А навіщо нам вогонь, до речі? Ви пам'ятаєте, що ми щось можемо з ним робити? Бо я, чесно кажучи, не знаю. Я пам'ятаю, що ми тут їжу якусь робили. Йобане. А що з тобою не так? Шкода, що ми не можемо через котейку переміщуватися в різні... хоча, можливо, потім зможемо. Так, дивіться, я бачу напрямок тільки нашої цілі, але не бачу цього піна. Тобто нахрен воно нам потрібно зараз, я не знаю. Так, давайте лутаємось. Що в нас взагалі по луту? Нам ще в одну таку потрібно. Ой, це так круто зараз, що у нас більше луту вміщується. Я прям... Я не знаю взагалі, я коли граю, я лутаю максимально все, що тільки можна. І ще так часто економлю, думаю, блін, воно ж колись там знадобиться, ми заюзаємо. А ми заюзимо тоді, коли... Ага, я туди не хочу. Тоді, коли нам не надто вже й потрібно. І потім будемо жаліти. А потім виходить, що я всю гру ходжу з лутом. Ой. Вау, 15! До речі, я зараз, мабуть, переборщив, що стільки всього зробив. Ну добре, хай так, нічого страшного. Ми ще не лутаємо з вами. Так, тут щось я не дуже хочу підходити. Ой, ні, до побачення. Ти летиш до мене, так? Да? Нормально. О, хепе. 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 Дякую. Руки в неї, блін, так прикольно виглядають. Так, ми тут з вами були. Правильно ж? Були ж? Да, я пам'ятаю, як ми тебе активовували. Це ми забираємо. Ага, ось воно як рахується, я зрозумів. Тобто, це сейф-зони? О, до речі. Ось так. А ми можемо, до речі, звідси подивитися скіли, які нам вкачувати, скільки це буде коштувати? О, все, бачите, можна вже вкачуватись. Тоді давайте тут ми зробимо з вами алтар, який у нас може сейвити в цьому місці. May your hand be just, but your shield is patient. Так, ще раз я чекну на всяк впадок. О, і тепер, здається, ми з вами можемо повернутися. 40 дерева. І вкачати скілецький. Я б взагалі, якщо чесно, вкачав би ще один на ресурси, але ж ми не можемо. Нам потрібен там якийсь... бачите? Якийсь... потрібна втрачена сторінка, щоб активувати. Так от. Ай, блін, три зуби треба. Ще один зуб. Окей. А що я тут ще дивлюсь? Можна ману вкачати? Вона має це на увазі, мабуть, випускає стрілу набагато швидше. Блін, ну я не знаю. Я не хотів би зараз на це витрачати, чесно кажучи. Бо я все ж таки Флетчер вкачав. Тоді знаєте, що ми... Ой, що ми з вами зробимо? Давайте ми підемо назад. Там був ще один сундук на мапі. Я не знаю, чи вони помічаються, в принципі. Я так розумію, що ні. Коли навіть їх взяли. Ну, зараз перевіримо, до речі, теорію. Мені здається, що це інший сундук. А ось, будь ласка. Так, а де він виходить? Виходить тут чи що? Вау, да, дивіться, це інший сундук. О, це на ману. The Warden. Deflect F to awaken it. I've returned once I'm ready. My favorite title, this is where. My treasure is only for one who picks sides. So one who commits engages. Sides. Так, блін, сторони це не надто правильно сюди підходять.
Мої сокровища для тих, хто підійме сторони. Які сторони? Тут, мабуть, якісь кристали. Commit and engage. Зобов'язуватися і залучатися. Блять. Окей. I'll return once I'm ready. Я повернусь тоді, коли я буду готова. Трошки неясно. А куди йти тепер? Ми ж тут зараз втопимось. Ну вона плавати не вміє. А, ти типу пропонуєш мені... Та ні, булшіт. Серйозно? І що тепер, куди нам? Да. Ну це дуже дивно. Ну окей, а що робити? О! Окей. Ну так плавати треба було вчитися. Якщо вона плаває, то вона відьма. Якщо вона потоне, вона не була відьмою. Тож... Ти потонула? О, що ж таке є? Привіт, кіцько! Я не знаю, навіщо я це зробив. Ну, до речі, повертатися на мапу якось довше виходить. Мені б хавку приготувати, чи якось похилитися. Пофі. Я випив антидот. Та наче ні. Так, давайте стріли зробимо, бо в нас, в принципі, інвентар заповнюється відносно швиденько. Так, і давайте... Давайте спочатку сюди. Стара статуя, ритуальна статуя. Ми її побудували чи то під час зими, чи то для того, щоб зима була нормальна. Не встиг прочитати. Так, це мені. О, слизнячок. Привіт. О, оце нам потрібно. Дай, це моє. А ти не підходь. І це моє. Та... Де ти там? Повзаєш. Що? Щось червоне просто було, це блік. Так, я сюди хотів. Блін, тут якийсь бойсфайт буде чи що? У мене хп нема на це. Мені не подобається ця місцевість. Ох, хп, дякую. А я реально не розумію, як ми звідти могли вибратись, якщо не стрибати в річку. Це ж тупість якась була. Так, я хочу ще. Бачите, дерево беремо, а у нас все одно ж ліміт. Фігня виходить якась. Пір'я максимум. Ну я не знаю, давайте брати, я не знаю, що воно... О! І що? Тут когось вбили чи що? Якась цепочка? Ні, не хочу. Можливо, нам сюди ще зарано. Ну да, нічого не активується. Ну окей, пофіг. Хоча це дивно. Можливо, по квесту потім щось тут буде. Зате ми з вами підхилялися. Правильно? От і добре. Тепер давайте підемо з вами сюди.
Якщо ми туди добратися взагалі зможемо. Бо поки що я не бачу ніякого ходу. Йо-май-йо! Оце б зараз попав. Так, а це що таке? А, слухайте, це коли ж... Ясно, я, здається, щось провтикав. Мабуть, вже. А якщо так? Ні, так не працює. Давай тут. Чесно кажучи, реально до кінця розумію, навіщо ми їх активуємо, ну, хай буде. Шрайн. А, ні, ми туди пройти не можемо. Давайте до цього вогника підемо тоді. Лайт, світло? Так, можливо. Це нам якісь натяки були, чи що? Так, нам, я так розумію, туди? А, зараз ми туди не пройдемо. Ага, бачу тебе. Не дартуй мене, будь ласка. О, і тебе я бачу. Так, ми тут не пройдемо, да? І тут, мабуть, теж зараз. Опа-па. Що у нас тут? The Gnolls camp. Well done. This is the place, right time. Keep quiet. Так, веди себе тихо. Лагер гномів. Але нам потрібно більше тестів, щоб зробити кращі пастки. Ми не гноли. Ми гноми, розумієш? Найкращі друзі гномів, о, людей. І цей лагер... повний страх. Зачекай секунду. Я щось почуяв. О, дівчинка-людина. Можливо, гноли почнуть бути гарними з завтрашнього дня. Як мило. Хтось прийшов поїсти. Дуже погано, ви не дали нам стільки грязюки скрізь. Помити. Що це? Що це таке? The broom. Натисніть Q, щоб... Брум. Що таке брум? Брум — це у нас віник. Та, блін, place it to lure the enemies toward it. Lure — це на що? Lure. Lure. Ага, приманка, окей. В доповнені ефекти будуть ефекти будуть в залежності від вашої моралі. Можна зробити через тап. Я зрозумів. Get over here, you little piece of shit. They can't resist it. Нормальна фішка така. А, ти ще живий? Класна штука. Що це? Це було що? Broom. Broom. An ancient artifact of great power. Це старенний артефакт з величезної сили. But what was it even doing here? Але що він зробив? This thing's got a mind of its own. It found you. Він тебе сам знайшов. І він повернеться тоді, коли буде потрібно. Bound to stick together thick and thin. Yes. I'll ride it wildly in the pale moonlight, howling wind. Так, ясно. Are you finished? Ти закінчив? Don't push it, princess. Дякую. Дякую. Так, у нас тут є хід.
вхід, до речі, туди, куди потрібно. Давайте чекнемо тут. Так. Блін, дуже, дуже цікаво подивитися, що у нас тут, бо тут... Давайте, мабуть, потім, бо ми так по квесту нікого не пройдемо. Карта тут у нас величезна, тож у нас буде всі ще шанси. А, тобто тепер ми можемо. А чого я не міг це зробити там? Ось тут. Дивно. Дивно і водночас цікаво. Ну, добре. Розберемося. Так, тоді проходимо далі. Приманка, каже вона, да? Так, ну тут можна швиденько. Що тут в тебе? Ой, міс! О, міс! Fancy seeing you again. Дуже прикольно бачити вас знову. Міс, I'll be honest with you. Чесно буду з вами говорити. If I don't get sticks, якщо я не візьму палицю і камень, щоб зруйнувати старі кістки, то потім вже не буде жодного місця для нових трупів. У мене є декілька камінчиків, але ж от палички, вони нелегальні в Wonderworld. Мене, здається, мочать. Допоміжіть мені, будь ласка, з піфістіксами. Рефюз, відмовити, сказати, що ти подумаєш, дайте йому чого? Так. Буває, в мене якраз деякі є для тебе. From under the table. Thank you so much. Дякую вам дуже, міс. If you ever end up there, there will be a cozy place down there for you. Так, якщо ви не помрете, то тут буде цікавеньке місце для вас. Так, тихо там. Сповільнюєш мене. Наволоч малетня. Тобто воно нас не коце, а просто сповільнює. Так, слухай, я хотів пройти тут, а не там. Тож, дозвольте мені пройти саме тут. Дякую. Що вас тут так багато? Тому що тут річка чи що? О, бачу. Ой-ой. Нормально. А ти що таке? Ти зі гри Scarce Buff? Дуже схоже. Так. Тут наче нічого. А що ми можемо вкачати? Можемо щось вкачати вже чи ні? О, найс. Нам потрібна кицька і вкачуємо тоді. Спочатку тільки цю фігню п'ємо. А, окей. Окей. А, ні, не окей. А, от вони як робиться. А, одночасно постріли ще й F. Окей, це цікаво. Типу наша типова магія. Так. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіцюня. А, привіт. Не побачив тебе спочатку. Ще один зуб. Найс. Давайте, зараз треба спочатку в ресурси, я так думаю. Бо, хоча, в принципі, їх і так забагато. Але вони нам дають змогу і мати стріли, і при цьому їх крафтити, і при цьому ще... Опа, збільшений дамаг, до речі. Це цікаво. Збільшений дамаг. Тут що... Більше мани. А тут... давайте, мабуть, збільшений дамаг будемо качати. О, Hero Hex. Ви можете носити три більш різних. Ви можете носити три різні типи стріл.
якщо у вас всі є хиляючі, то так більш ефективно. Є дерев'яна. Тільки один хекс із цих всіх може бути активований в один час. Ви можете перемикатися між ними в каудрон. Це в типу в чані в цьому, я так розумію. Окей. Угу. Угу. Окей, хай. А, ну зараз він не активований, так розумію. Хай буде, окей. Ще в нас два зуба є. Треба ще один зуб. І, в принципі, окей. Це виходить, що у нас от ще й такий стріл. Окей, тепер можна буде ще й нормально з вами лутати. Так, ну що, тепер нам потрібно сюди? А, ні, стоп, нам потрібно сюди. А, ми пройшли, виходить, да? Ага. Опять, цікаво. Ну тут взагалі смерть. Йоп. А, просто сповільнює. Що ж ти мене лякаєш? Якась срань. Якщо що, будемо пробивати таким чином. Так, а тут що у нас? Гнол, да? Блін, дерева нема. Ну, окей. Ой-ой-ой. Можна спуститися. Окей, спустимося, якщо що, потім. Давайте печеру подивимося. Нам, можливо, потрібно якраз такі печери. Ці штуки треба розбивати, бо ось, будь ласка, можуть бути ось такі от нежданчики потрібні нам. According to the legend, these roses steal people's eyes and torment them for eternity. Maybe I'll just leave them be. А як нам його активувати? Я пам'ятаю, що ми якось це робили, але зараз не пам'ятаю, яким чином. Alone and misunderstood. Sounds familiar, huh? Alone and misunderstood. Sounds familiar. Alone and misunderstood. Did you take on some weed pulling job or what? Блін. І що тепер робити? Це типу я гарну справу зробив, але ж я не взяв сундук. Ой, залупа. Треба було вальнути тоді раніше його, да? Да пофіг. А там зуб був. 100%. Я тебе бачу, Спайдермен. А цей звук мені не подобається. Це якісь миші там, мабуть. А-а-а. Bats. Quite a lot of them too. Забагато їх, да? Ох, ти тварина! That's one problem solved. Мінус одна проблемка. Так. Відчепись від мене. Ага. Можливо, вони випаруються просто і все.
Блин, одна стрела. Блин, я мих разрубился таким чином, да? Мне это прошкода. Як я профукав. По-перше, стріли. А по-друге, той сутучок. Оу, щит. Go fuck yourself. Все, сусати. Сусати бібу. Сусати бібу, кажу. Хепе! Воу, получили. А ви помираєте від цього чи ні? Бляха, не помираєте. А що мені з вами тепер робити? У мене нема стріл. Так, дура, що ж ти робиш? А, дешити можна, мабуть, їх, да? Ні, не можна, ніфіга собі. Стоп, у мене є ж ідея. Де у мене є, але немає ресурсів. Хе-хе. Ну, давайте тоді повернемося сюди зі стрілом, бо інакше це взагалі не варіант. Ми тупо нічого зробити не можемо. Окей. Я тут запіную якраз оцей момент. І ми, якщо що, потім... А, блін, ми ж могли б тут, мабуть, вийти якось, да? Окей, пішли далі тут. Will judge you. The heart will judge you. Наша хатинка. О, дякую. Дуже доречно. Зараз взагалі будь-який лут дуже доречний буде. Тож я не був би проти. Куди нам там далі йти? Вибачте, я знаю, що я на вашій території. Вибачте, будь ласка. Так, все. Бля. Це ж треба так? Потрапити в таку западню, що нема ресурсів. Зашибіся. А тут що? Найс. Привіт. Тобто. А, окей. Просто тільки що ж підібрав і думаю, яким це чином. А що тут таке цікаве? А, їх заморозили. Ніфіга собі. Так, а можна, будь ласка, мені... Мені, будь ласка, дерев'яшечок трошечки. Хочу дерева. Пір'я є. Тихо там. Дерево хочу. Так, бачу. Чілки бачу. Ні-ні-ні, в жопу. Суки! Так, а ми звідси прийшли. Не гиркай на мене. Так. Тут, блін, дохріна їх. Опа-па. Що в тебе тут? Human. Людино. I, the я мураха, королева. Demands proof of loyalty. Імперія. I want you to slay the birds in the name of the ant queen. Bring me 5 feathers to prove your zeal. Вбивати птичок ми не будемо. А от ці штучки ми My дамо їй. My queen, I have fulfilled this task already. Please. Accept the trophy I present you. Ми віддаємо її. I see you are no stranger to the art of war. This will not go unawarded. Так, це типу ми знову для зла зробили, але ми птичок не вбивали, як я вважаю, до речі, як і ось там от в пастках може бути. І. Блін, оп, взяв. Але все ж таки, можливо, цей союзник нам знадобиться. Я не знаю, чи так чи ні. Але, ну, хто зна. Давайте тепер я хочу до цієї колони дійти. І все ж таки. О, дякую. І все ж таки.
Чим темніша ніч, тим ясніші слові. Юніті, ваш дух тепер в балансі. Всі переваги вашого морального статусу. Disposal. At your disposal. Утилізація. Of your current one are at your... Від вашої утилізації. Блін, не до кінця зрозумів, якщо чесно, але... Можливо, це типу храм якогось очищення, як варіант. Добре, давайте тепер до нашого... О, бачите, зліва там є. Вказівка цього, цього. Так, ти тут давай тихенько. Ага. Це я візьму собі. О. Олені, олені, не брить. Ти йдеш до Баби Яги. О, кіцьку! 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 А тут що? Тут альтернативний хід виходить з цієї печери, чи це інше? Що ми можемо щось скачати, до речі? Skills. Блін, зубчик ще потрібен один. А я просрав його. Дуже-дуже шкода. Ой, привіт. Ні, це, мабуть, інша печера. А, ні, це вона. I'm back, bitches. Що ви тут? Шмакодявки. Я хазичі ці штуки наскоцують. Ось тут вони були. Ти диви, жирний. Ще? Не влучив? А ти сучий пес. Так, коротше, в жопу вас. Тун. Так. Блін, знову ця фігня, а що з нею робити? Я хазу. Може так? Ні, друзі, ідей нема, тому повертаємося назад. Можливо, нам пояснять якось наступним разом. До речі, з цієї сторони краще було заходити якраз повз цих виродків всіх. Але це як шорткат, в принципі. Давайте до боса, чи хто там у нас, де він там у нас. Зараз знайдемо. Так. Угу. Качати ми зараз нічого не можемо. Босик у нас тут, я так розумію. Ну, може, це і не бос, але ти не маєш дуже схоже. Дуже схоже. Тим паче, що там ще й сундук стоїть. Такий самий. Не, це ми їсти поки не будемо. Це ми беремо, 24. Нормально по луту воно нам дає. Беремо. Беремо. Ні, це не їмо, бо це для хпшки нашої. Вау! Я тут для... Я знаю, хто ти. Він відправ тебе, щоб скрасти мої плани. Коротше, в мене не радше багато сили після зими, але я тебе все одно вб'ю. Вау. Тихо. А у нас де ж я? Пам'ятаєш, Хью? Срань.
Try harder. Намагайся краще. Так, ясно. Рухаємося поки так. Так, є варік, знаєте що? Ого, ніфіга собі. Активувався. Хе, не влучив. Ой-ой. У нас є варік. Зробити це. А як її зробити? Ха, лох. Воу, полегше. Тихо, тихо. Камон. Швиденько, швиденько. Опа. Та, блін, влучив все ж таки. В смысле, серьезно? Блин. Пошел, блядь. Как эту штуку заюзать, блин? Тихо, тихо, спокойно. Ой, стріл нема! Давай, давай, де ти будеш? Все, спокійно. Ось воно. Відчинилось. О? Ну, це частинка роботи. Тут хтось є? Та хтось, мабуть, же ще є. О, привіт. Я не хотів, я не можу. Це. Я навіть не знаю, що ти. Це ти? Це ти? Це реально ти? О, я стільки чекав на це. І тепер мої молитви, мої належишся на них відповіли. Haven't you been waiting a bit too long, though? Можливо, ти не надто довго чекав? Every rose has its thorn, hasn't it? Так, тут якась гра слів. Стой, зачекай. А гриби, вони ж тут... Він мертвий. Я маю на увазі, він знову виросте, але ж ти ж потім його знову вб'єш. Тож тепер дракон у безпеці. Можемо його отримати? Ти маєш на увазі, що ти можеш отримати дракона? Так, все для тебе. Ми заставимо його з'їдати села, все спалювати. Або розбудити одного гарного сплячого. Дебільні коріння не отримують нас. То ти вважаєш, що все ж таки реальні? Ребл багато чого не бачив. І не чув багато чого. І не чув. Я зрозумів. Будь ласка. Отримайте трошечки порцію меду. І віднеси це для дракона. Потім відруби йому голову. Слухай, інший гриб казав мені. Ні, фігня якась. Ну, нас ніхто не зупинить, коли ми матимемо дракона. Hold on a second here. Так, зачекай. Who the heck are you anyway? Ти взагалі хто такий? Oh, ти мене тестуєш, да? Mom's the word. Did I pass? Мама? What a wacko. Що за дива? Yes, you did. Так, ти пройшов. Окей. Well done, my trusty familiar. Yeah!
Я пройшов. Не хочу дракона вбивати після нього. Це як ми підемо не по тому шляху, я думаю. Давай тоді до дракона. Потім до мене прийдеш, як прийдеш, я, блін, вже дочекатись не можу. Is this the mushroom you killed? Ти вбила? What happens when it grows up? Що? Що буде потім, коли він... Serial killers. You kill it again. And again. And again. Ти буваєш знову, знову і знову. Так, слухай, нікого я не вбивав. Я взагалі захищався. А це зовсім інші речі. Так от, з приводу дракона. У нас по квест, наскільки я пам'ятаю, є вибір. Або був вибір. А як цю штуку зробити? От як? А, блях, ось так. Ні? Лук. Кью, блін. Точно. Ясно, я зрозумів. Я зрозумів. Добре, я зрозумів. А що це таке? Якесь коло намальоване. Так от, нам пропонують йти сюди. Що у нас... Place is white, place in, legend, zoom, move. Що у нас по квестам? І, до речі, що у нас по скілам? Треба трошечки пір'я і трошечки дерева. Так, якщо я зараз швиденько це все знайду, то ми вкачаємо один скіл. Той, що я дуже-дуже хочу. А може і не вкачаємо, воно там вже як вийде. О, ви що, респавните чи що? Ні, ну це добре. У мене лише питання до цих штук, нахрен вони нам потрібні. Вони ж тільки заважають. Начебто. Ну от. Так от, квести. А, стоп, не так. Журнал. Blacktail. Find way. Так, так, ось знайти шлях, як пересікти міст. Find Rebel, Get Out of the Cranion, Fight Knight. Цікаво. Надто цікаво. О, привіт. Бля, налікало мене. Я так обережно ходжу, тому що боюсь, що можу натрапити на... Ще не потрібно. Окей, друзі, давайте зробимо тоді наступним чином. Ми вже підемо до дракона в наступній серії. Просто у мене є трошечки питання. Чи тут воно йде все... До речі, тут полутатися, мабуть, можна, чи ні? Ну, раніше можна було. Коротше, неважливо. А що тут? А, це ми туди йдемо. Тут у нас ще стільки зачиненого, мабуть, де? Вон зачинена ще локація, це яку сторону. Окей, тут. Тут мапа нереально здоровена, прям вау, світить сонечко, до речі. О, тобто, чи нам прямо лінійно потрібно йти і... Блін, ми на стороні зла зараз більше. Прямо лінійно йти і вбивати, або ж... Ребел. Найт. Так, це проклятий якийсь гриб. І це проклятий гриб. Найт, а це був нормальний гриб. Мабуть, ми не по тому шляху з вами пішли. Трошечки. Лендфолк, гноли.
Rushmans, The Bone Tribe. От, коротше, подивимось. Щиро вам вдячні, друзі, що були на проходженні. З вами, як завжди, був Human. Підписуйтесь, будь ласка, на Human Vast Capture стріми, на Human Vast Games також. Це наш новинний канал по ігровій індустрії. Якщо вам цікаво, долучайтесь, там багато чого цікавого. Ну, дякую всім тим, хто підтримує нас на Patreon, підтримує нас на спонсорство YouTube своєю гривнею, або доларом, або скільки ви там можете. Це дуже-дуже нам допомагає існувати нашій команді. Ну, а з вами завжди був Human, і як завжди, кайфової вам гри.